Ласочка. Григір Тютюнник. Як сонце тільки-но червонило небо на сході, Арсен уже сидів у човні біля своєї верби і пильнував за вудками. В лісі бродив туман, підзолочений сонячним промінням, туркотіли припутні, вистукували дзьобами дятли. А іноді лунко тріщало галуздя, і було чути хро-хро, хря-хря. Арсен знав, що то вепри з виводками випренят вертаються з нічного пасовиська у свої сховища. А одного разу, коли Арсен, зігрітий сонцем, куняв у човні, то підводячи, то опускаючи голову, за спиною в нього почулося тоненьке скімлення. Арсен прокинувся і оглядівся. Високо на кручі, супроти човна, схиливши голову на бік, стояло лисеня. Воно дивилося трохи здивованими і зовсім нехитрими очима. Потім перевело погляд у задок човна і облизнулося. На дні, засланім травою, лежала риба. «Ану!» – сказав Арсен і ляснув себе долонею по коліну. Лисеня трохи позадкувало, проте не втекло. «Бойове!» – сказав Арсен. «То що тобі? Рибки закортіло?» Лисеня тоненько пискнула. «Ну навже!» – Арсен трохи подумав і додав. «Ласочка!» Рибина летіла вище лисеняти, але воно прудко підскочило й ухопило її передніми лапами. «Молодця!» – похвалив Арсен і заходився міняти наживу. А коли озирнувся, лисеняти вже не було. Однак наступного ранку воно прийшло знову. І знов Арсен кинув рибину. Одну, бо лисеня більше не просило. Так вони й потоваришували. Незабаром лисеня вже знало, що його звати Ласочка, і що коли Арсен каже «встань або ляж», то треба встати або лягти. Знало також і те, що риба інколи не клює. Сидить-сидить Арсен, а поплавки на його вудках ані ворухнуться. Тоді ласочка не скімлила і не молотила хвостиком по землі, як завжди, побачивши у човні рибу, а лягала в траву і ждала. Арсенові набридало дивитись на нерухомі поплавки, і він часто густо засипав, сидить і спить. А якось чує крізь сон, ласочка дзяволить. Прокинувся, аж поплавка на одній вудочці немає. Поринув. А лисеня на кручі вухами пряде, передніми лапами дріботить, витанцьовує од нетерплячки. Вхопив удочку. Смик, є окунь. На, ласочко, це ти спіймала. Весело, сказав Арсен і кинув окуня на кручу. З того дня він вже не боявся спати, бо як тільки поплавок врухнеться, то ласочка його й розбудить. Так вони й рибалили вдвох. Потім настала довга-довга зима. Ліс прибрався в іній та ожеледь. І не співали вже в ньому птахи, тільки вітер ночами завивав у гіллі. Старий Арсен уже не ходив на річку, але часом згадував ласочку. Де то вона тулиться в таку холоднечу? А весною, коли крига скресла і сонце вгріло землю, одніс Арсен човна на річку, полагодив вудки і знову, як торік, сів ловити рибу бабі та внукам на юшку. Вудить та все озирається, чи нема бува ласочки.
раз і вдруге, і втретє. Немає. А вчетверте озирнувся. Стоїть на кручі велика пухнаста лисиця з розумними, але зовсім не хитрими очима, а поруч неї – лисеня. «Ласочко!» – невпевнено покликав Арсен. Лисиця задріботіла передніми лапами, замолотила хвостиком по землі і лягла. Лисеня ж, побачивши в човні рибку, облизнулася і тихенько заскімлило. «Те-те-те!» – весело сказав Арсен. «Це що ж виходить? Я увесь ваш рід годуватиму!» І кинув на кручу рибину. Лисеня спіймало її передніми лапами і стало їсти. А ласочка сиділа нерухомо, пильно стежачи за поплавками. З того часу вони рибалили втрьох.